Підстав для оголошення надзвичайного стану в країні спікер не вбачає. За словами Рибака, це питання не обговорюється на жодному рівні. Утім, як з'ясували события, про обмежувальні заходи таки йшлося. Йшлося на терміново скликаних сесіях у регіонах. Принаймні, кримський парламент із загальноукраїнським не згоден. Депутати автономії більшістю голосів ухвалюють звернення до президента. Голову держави просять поновити лад у країні. Призиваємо вас, уважаємо Віктор Федорович, прийняти всі доступні вам міри для встановлення общественного порядку. Не встановлювати, якщо до потреби ситуація перед введенням чрезвичайного положення. Позачергові сесії скликають у половині українських регіонів, здебільшого східних та південних. На порядку денному одне питання – про суспільно-політичну ситуацію. Дніпропетровськ теж голосує за стабілізацію, утім, без надзвичайного стану. Депутати Київщини на засідання збираються за посилених заходів безпеки. Поки міліціонери переглядають новини у фойє, обранці під їхньою охороною звертаються до народу. Звернутись до керівників підприємств, установ, організацій Київської області, їх трудових колективів, всіх мешканців Київщини із закликом щодо забезпечення функціонування інфраструктури Київщини. Біля центру виборчкому, де засідали київські депутати, минулося без мітингів. Погрози блокувати роботу сесії залишилися погрозами. Натомість хвиля протестів і страйків пройшлася регіонами. В Івано-Франківську держслужбовці не вийшли на роботу. Я своїми заступниками, щоб не порушити закон про державну службу, але з другої сторони не порушити присягу, служити на вірність народу України, ми прийняли дуже просте рішення за власний рахунок, без збереження зарплати, пішли в відпустку. У Тернополі спинили навчання в старших класах, учителі страйкують. У Львові – 10-тисячний студентський Євромайдан. Влаштовані в Сімферополі та Дніпропетровську мітинги на підтримку влади виявилися менш численними. Інна Христич, Дарина Кошеленко, Наталя Гусак та Наталя Фармус. Інформаційна програма «Сабиція».